Тренування із зумби, спортивної програми, що включає в себе вправи з фітнесу та елементи латиноамериканських танців, проводять в Хмельницькому на стадіоні «Поділля». Ліцензійна інструкторка програми Яна розповідає, благодійне тренування організували з метою збору коштів на лікування Софії Коваль, що хворіє на спінально-м'язову атрофію. Проводять його вже вдруге. Каже, зумба є корисною для здоров'я і нею може займатись будь-хто. Дуже надіємося на те, що це приносить користь. Люди, які навіть сюди не приходять, вони просто донатять уже на картку безпосередньо сім'ї Софійки Коваль. Взагалі, ну, типу, це не буде таке, як сильне тренування, просто це ми заохочуємо, щоб трішки з'явилася така як подія, щось робити хорошого. Марія Ткаченко прийшла на тренування з дочкою. Сама маю дівчинку і бажаю здоров'я Міці Софійці і хочу, щоб вона нарешті вилікувалася. Бабуся Софії Анна Коваль говорить, із необхідної суми 53 мільйонів гривень на лікування зібрали вже 85%. Зараз дівчинка знаходиться на лікуванні в Німеччині. Вже потрібно, да, зараз, чим раніше, тим лучше. Ну, завтра подається спінраза. Це просто підтримуюча терапія, то, щоб вона не втрачала вже ті навики, які в неї є. Спінальна м'язова атрофія – діагноз, через який трирічна Софія Коваль може поступово втратити здатність ходити, стояти, повзати та з часом дихати. Єдиний препарат – укол Золгенсма – потрібно ввести найближчим часом, поки дитина не набрала вагу 13,5 кілограмів. Збір коштів триває. Валерія Ковальчук, Діана Колесник. Новини на Суспільному. Хмельницький.